За крадіжки з медичних установ оперативники затримали раніше судимого тернополянина. Зломиснику інкримінують частину 4 статті 185 Кримінального кодексу, яка передбачає до 8 років позбавлення волі. На початку квітня до Тернопільського районного управління поліції надійшло два повідомлення про те, що невідома особа, перебуваючи в приміщенні лікарні, таємно шляхом вільного доступу викрала ноутбуки. В обох випадках крадій непомітно проникав до робочих кабінетів працівників лікарні та викрадав гаджети вартістю 13 та 23 тисячі гривень. В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до даного злочину причетний житель міста Тернополя 1978 року народження. Один з речових доказів поліцейські вилучили, інший лиходій встиг здати до ломбарду. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 107 тисяч гривень. Триває досудове розслідування.